Коротше, тобі ще треба отак от на столику так от виліз, отак от стаєш і отак от ручками. Скільки років тут працюю, я такого ще не бачу. Це ужас. А зараз, коротше, щоб тренди залетіти, це зараз беремо на цю башенку вилазимо, так от на каблучок сідаємо і знімаємо відосик. Жили собі спокійно, потім з'явилася Даша, мені за це ніхто не доплачує. А зараз включаю цю музичку, і ми отак от трендик танцюємо всі вместе. Ні, ну у нас точно гонить, це якийсь капець.